Це пані Тетяна, жінка, уродженка Донеччини, та вже близько 2 років проживає в гуртожитку Мукачівського професійного аграрного ліцею імені Михайла Данканича. Показує нам свою домівку. Приїхала з сином та з мамою. Мама з Бахмута. Мама з Бахмута, син вчиться, перейшов 5-й клас. Всім забезпечили, нам дали кімнату, все у нас є. Холодильник нам дали, мікрохвильовку, все у нас є. Харчуємося, самі готуємо в ті барці. Технікою та елементами домашнього вжитку жінку з родиною забезпечили працівники освітнього закладу за підтримки благодійників та громадських організацій. Все, що потрібно, у нас є. Часто готуєте? Кожен день. Що найбільше полюбляє ваш син їсти? Полюбляє макарони з м'ясом. Так, їмо все. На базі ліцею на сьогоднішній день проживає понад 50 осіб. У закладі всіляко дбають про добробут своїх мешканців та допомагають їм у цьому волонтери. Сьогодні в нашому закладі освіти проживає 53 внутрішньопереміщених особи, з них 16 дітей. Проживають в модульних будинках, де забезпечені абсолютно всіми вигодами, які дозволяють нормально проживати. Взаємодіємо і з волонтерськими організаціями Закарпаття, які забезпечують і продуктами, і матеріально, в розумінні одягу, взуття. Одяг, миючі засоби та речі за потребою сюди систематично привозять представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Переселених українців підтримують співвітчизники, що проживають за кордоном. Вантажі надходять переважно з Італії, Німеччини та Угорщини. Допомога поступає з-за кордону від наших українців, благодійників, які проживають там, а також міжнародні релігійні організації. Минулого тижня ми завезли сюди один вантаж, десь більше 1,5 тонни. Це були харчі, крупи, сухі супи, засоби гігієни, медикаменти. Сьогодні ми привезли одяг для діток і для дорослих, адже починається осінь. І треба людей і вдягати. Окрім матеріальної допомоги, волонтери здійснюють соціальну підтримку та надають супровід для вирішення життєвих питань. Найбільше то психологічно. Багато до нас приходять із своїми проблемами, які трошки важкувато вирішуються. Тому ми їх з ними йдемо в ЦНАП, їм допомагаємо оформити документи. Також, якщо у них немає приміщення, де проживати, допомагаємо їм знайти квартири. І медицина, їх допомагаємо в лікарні. Волонтери Закарпаття активно співпрацюють з комунальними закладами, де компактно проживають внутрішньо переміщені особи та допомагають українцям почуватися комфортно та безпечно у нових домівках.